Це Church of Our Lady of Loretta. Ми будемо на неї орієнтуватися. Ось наше руденьке помешкання. Так, пропоную разом зробити огляд. Це двоповерховий будиночок. Якщо ззовні він не вражає, то всередині він дуже-дуже комфортний і приємний. Інтер'єр. Направо в нас їдальня, така столова. Відреставрований шифоньєр. Тут можна брати будь-який посуд. Чашечки всякі і бокальчики. Хоч ще заглянуть, казувала хазяйка, що тут є якісь такі сковорід. Тобто посуд є, при бажанні можна щось і приготувати. Вікна з ролетами, щоб не попадало сонце, щоб не було так спекотно. Ось такий обідній стіл. Головне, що на першому поверсі є кондиціонер, на другому поверсі все-таки спекотніше. Ну, липень місяць – задар Хорватія. Не дивно, правда? Гладильна дошка, так, праска є. А це кухня. У нас є чайник, плита. Водички ми купили, щоб пити, але хазяйка сказала, що для чайника можна користуватися і водою з-під крана. Так, що у нас? Таке сіль, цукор є, щось для кави. І є кавомашина. Ну, це щось на кшталт якоїсь кавоварки, але ми не будемо її використовувати. Так, виходжу з кухні. Наліво в нас є ось такий туалет. І є пральна машина, можна випрати одяг. Якщо піднятися на другий поверх сходами, тут у нас є ось така кімната з ліжечком на одну людину. Все необхідне є. Нема кондиціонера, але є ось такий вентилятор. Шафа. У нас на 3 дні дуже мало одягу. От, наприклад, оце мій одяг. Ще одна кімната є, теж на одну людину. Тут теж шафа, вона трішечки менша. Тут немає ні кондиціонера, ні вентилятора. І є ось така велика гарна спальня на 2 людини. Велика гарна шафа, теж є ось такий вентилятор. Дуже гарна кімната. Вона виглядає. Ну, тут речі вже ж наші розложені. Так, тут ще просторіше. Фен є в помешканні. Покажу вид з вікна з цієї кімнати. Не зовсім приємний, але квартира все компенсує. І на другому поверсі є також ванна кімната. От ми були на морі, вже повісили свої купальники, постирали. Умивальник. Не тільки водичка класненька. І можна класненько купатися і загорати. Огляд Коловари Біч, міський пляж. Водичка, просто в кайф.